Вітаю вас, друзі! Коли інші спортивні програми закриваються, наша програма продовжує радувати тих, хто любить спорт, уболіває і займається спортом. Як бачите, ми повернулися в студійну атмосферу, але в трохи оновлену студію, і розповідатиму вам про ті найцікавіші події, які відбувалися за той час, що ми з вами не бачилися в ефірі. Та це не буде аналіз українських і міжнародних змагань, і футбольних баталій, різноманітних футбольних баталій, про які, зокрема, ви можете дізнатися ще й в моєму відеоблозі. У цьому випуску поговоримо виключно про спортивну Кіровоградщину. Отже, спортивне життя поступово повертається. І нещодавно на майданчику спортивного клубу «Енергоспорт» відбулося нагородження героїв минулого футзального сезону, який вийшов дійсно цікавим, конкурентним і класним. Я задоволений змаганнями цими, що відбулися. Сезону 19-20 чемпіонату області всі ліги дограли, всі команди дограли. Майже в усіх лігах дуже запекла була боротьба. Що стосується екстраліги, то тут я такої боротьби за перші три місця не пам'ятаю вже дуже давно. І ніхто не міг сказати, хто яке місце займе в призерах до останнього туру, до останньої хвилини. Я вітаю новоукраїнську команду, яка дуже довго до цього йшла, і їм десь не щастило, але цього разу все-таки, видно, Бог був на їхній стороні, і вони змогли в історію вписати золотими буквами ФК «Новоукраїнка», чемпіон області з футзалу. Тому я вітаю і президента, і він же ж і голова міської федерації Коренного Олександра Олександровича. Команду вітаю, цю перемогу. Ну і, звісно, вітаю команд призерів, які дуже чудовий чемпіонат видали на гора, як кажуть. І дай Бог, щоб такі чемпіонати були кожного року. Цікаво, що в цьому році футзальні баталії проходили за підтримки офіційного ділера Volkswagen Port Olvi, який підготував цінні подарунки не тільки для чемпіонів та призерів, а й для учасників турніру в екстралізі. Компанія Volkswagen завжди стремиться йти в нову сторону, завжди підтримує спорт, здоровий образ життя. Ми, як ділер Volkswagen в Кіровоградській області, точно так же хотим, чтобы спорт у нас был развит, развивался и был представлен такими замечательными командами. Нам было искренне приятно, и мы получили удовольствие от того, что были вместе с вами в этом чемпионате. Нам было приятно смотреть на вас, на вашу игру, на ваш азарт, на ваше спортивное поведение. Мы хотим вам пожелать дальнейших побед в спорте, не только в спорте. Всегда рады видеть вас нашими клиентами. И сегодня хотим отметить всех участников, ну и лучших в тому числі цінними призами і подарками. Желаємо всього самого лучшого. На початку були нагороджені команди, які відзначилися в нижчих дивізіонах. Зокрема, Кропивницький «Земельник 3» став найкращим у третій лізі, а друга команда футбольного клубу «Новоукраїнка» здобула бронзу в другій лізі. Пам'ятними дипломами та м'ячами були відзначені всі учасники турніру в екстралізі. Призери чемпіонату Кропивницький «Рятівник» та «Земельник» отримали бронзові та срібні медалі і комплекти футбольних манішок. Переможець екстраліги, футбольний клуб «Новоукраїнка», одержав довгоочікувані золоті нагороди, комплект ігрової форми та красень кубок. Наостанок про подальші плани стосовно футбольних змагань розповів голова Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктор Безсмертний. Що стосується нас і наших ліг, нашої екстраліги, то ми отримуємо статус команд второї ліги. Чемпіонат буде прирівнюватися к зональному чемпіонату второї ліги. І вже буде екстраліга, три призера участвують не в
фіналі, от як з'їхались і все, а буде по принципу Ліги Чемпіонів, плей-офф, з виїздом і вдома. Призори участвують, виграли, пішли далі і так до фіналу. Тому екстраліга буде грати так, а команди першої ліги, призори, будуть їздити на всі українські такі фінали, як от це було до цього. Тому, я думаю, це буде ще цікавіше. І роз'їзди будуть такі вже, і к нам приїдуть, і ми поїдемо. Тому я хочу пожелати такого ж чемпіонату в новому сезоні. І головне, щоб здоров'я, коронавірусу не було, і мирного неба, як кажуть, тому що війна не закінчиться. Удачі, всього самого найкращого. А із президентом головних тріумфаторів сезону футбольного клубу «Новоукраїнка» Олександром Корінним ми зустрілися ще до цієї довгоочікуваної події і поговорили не стільки про золотий футзальний успіх, скільки про розвиток та перспективи новоукраїнського та обласного футболу. Футбольний клуб «Новоукраїнка» заснувався в 2003 році, після того, коли наш флагман, комбінат хлібопродуктів, який грав тоді під маркою «Геркулес», «Новоукраїнка», не зміг більше утримувати футбольний клуб, футбольну команду, стало питання в тому, що чи буде взагалі футбол «Новоукраїнці». Мені вдалося домовитися з невеликою групою любителів цієї гри, з тим, що вони підтримують на перших порах, і вони дійсно підтримали команду. Це була просто команда, яка грала по другій групі аматорського чемпіонату області, і великих, скажімо так, зірок з неба не знімала, але у нас був чіткий план. Ми хотіли відродити місцеву спортивну школу, ми хотіли, щоб у нас був не один-два тренери по футболу, а мінімум 5-7-9. Для того, щоб були свої вихованці, для того, щоб було своє покоління, ми започаткували систему змагань від школярів до ветеранів. І довгих 17 років чекали на якусь серйозну перемогу на рівні області. Варто сказати, що колись для нас друге-третє місце по другій групі було за щастя. Потім ми в 2006 році вперше стали чемпіонами по другій групі. Звичайно, ставили, не спіша ставили кожного року планку за планкою. Потім стали призерами чемпіонату по першій групі. І з часом зрозуміло, що і футзал також у нас є. Хлопці, які люблять грати в футзал, почали ставити задачі грати в футзалі. Хочу сказати, що ми одна з небагатьох команд, яка дійшла до екстраліги футзалу, пройшовши всі ліги від самої нижчої. На жаль, ми не мали такої можливості зіграти зразу там в другій там чи в першій лізі. Ми починали з третьої, виграли третю, потім другу. Граючи у третій лізі, нам вдалося у чвертьфіналі вибити зі змагань тодішнього чемпіона команду поліції. І тоді я зрозумів, що мої хлопці також на щось здатні. Треба рухатися до екстраліги і пробувати себе там. Перший сезон не можна назвати провальним, тому що ми одразу, зайшовши в екстралігу, стали третіми, бронзовими. Поїхали на чемпіонат України і там на Кубок України, Кубок регіон, як він називається, і там стали третіми по вищій лізі. Тому він був вдалим, але, звичайно, хотілося б більшого. І я щасливий, що саме у цьому чемпіонаті наші хлопці, стартувавши з неприємностей, тому що команду залишили три виконавці, дуже ключові і важливі. Команда програла, як з'ясувалося тоді, за місцем, одному з аутсайдерів, але по грі дуже класному колективу, який мені дуже подобається, це фаворит в другому турі. І здавалось би, що після поразки аутсайдеру, які можуть бути чемпіонські амбіції. Але молодці зацепилися, я за них дуже радий, що їм вдалося досягти. А для «Новоукраїнки» це великий крок вперед, тому що молодь бачить, що можна розвиватися. І в цьому чемпіонаті ми вже на велике поле заявили дві команди – футбольний клуб «Новоукраїнка-1» і футбольний клуб «Новоукраїнка-2». Які, який вплив ця перемога надасть на подальший розвиток, що вже зроблено і до чого ще прагнути новоукраїнці? Я хочу мати таку систему розвитку футболу в районі, яка б не залежала від наявності там коштів в цьому році чи іншому. Я маю там великих коштів. Я не хочу, щоб ім'я чемпіона області наступного року забували, а стадіон заростав бур'яном. Тобто ми будуємо систему змагань. Нам потрібна дитяча юнацька спортивна школа. Ми її сьогодні маємо договори з сільськими територіями. І у нас, здається, 8 тренерів з футболу сьогодні готують дітлахів. Далі йде аматорський футбол. І в цьому році ми вперше заявили дві команди.
команди на великий чемпіонат. Тобто 10-11 клас і їх тренери, хлопчики, грають по другій групі і доволі успішно грають. Уже маємо сьогодні перемогу і в Бобринці. Всі знають, що в Бобринці дуже важко грати, але як після гри мені було приємно, бобринчани самі нас привітали, сказали, у вас дуже перспективна молодь. Є команда перша група вищої ліги, так званої. Є ветеранських команд. В минулому році, якщо ви пам'ятаєте, ми заявилися одразу трьома командами на ветеранський чемпіонат. Українка 1, Українка 2, Українка 3. Тобто ми маємо мати систему дітки, аматори, ветерани, ми маємо мати стадіони, ми ремонтуємо роздягальні, ми маємо свій клубний автобус, ми маємо мати таку інфраструктуру, яка би давала можливість грати постійно. Коли буде досвід, коли буде постійна практика, будуть і команди, будуть результати. Це головне. Ми аматори. Ми дуже часто забуваємо в області, що ми аматори, і починаємо там підігравати професійним правилам футболу, там вводимо там якісь там квоти, заборони, легіонери і так далі. Друзі, мої хлопці всі, крім того, що вони грають в футбол, вони займаються чимось іншим. Хтось комбайнер, хтось електрик, хтось юрист і так далі. Тому ми маємо розуміти, треба, щоб був стійкий інтерес до гри в футбол. Ну і саме головне, я думаю, що треба вчитися, як колись казав мені дуже мудра людина Володимир Олексійович Ковальов, якого я, до речі, вітаю з недавнім ювілеєм, він завжди мені казав, треба вчитися влюбляти людей у спорт. Так от, ми влюбляємо глядачів у спорт, ми влюбляємо меценатів наших, спонсорів. Ми ніколи не називаємо спонсором, ми кажемо меценати, друзі клубу в спорт. І тоді, коли буде от така система, і меценати, і поля, і клуби, і діти, і ветерани, футбол буде мати перспективу аматорськи розвиватися постійно. Незалежно від того, хто сьогодні керманич там збірної команди, чи хто голова федерації, якщо багато людей цим дружно займається, дружно, колектив буде. Я будую систему. Система, яка функціонує і без мене. Меншою командою в першій лізі сьогодні займається Костянтин Михайлович Івлів. У них є сьогодні автобус, форма, можливість їздити, грати на стадіоні, там, де грає перша команда. Є зал, де тренуватися, є два штучних поля, на яких вони тренуються. Це ніхто з собою не забере. Ні один мер з собою це не забере. Це все залишиться для міста. І скажіть, ви казали про тих друзів клубу. Все ж таки про них ми не можемо сьогодні сказати. Хто ці люди? Хто підтримує? Чи бажають вони, щоб вони були названі? Ну, я не знаю, чи вони бажають, я їх буду називати все одно, тому що це люди, які роблять добру справу. Я завжди кажу на них, ми друзі клубу, меценати, тому що комусь дано в житті заробляти кошти, комусь дано грати в футбол, комусь дано тренувати, комусь дано готувати поля. І тому, коли є симбіоз, є великий колектив, чому я називаю, що це клуб однодумців, тоді є результат. Коли випадає будь-яка ланка, футбол зникає, просто зникає. То я хочу сказати вам, що величезну підтримку завжди, кожного року нам надає депутат обласної ради, він же ж керівник СТОВ Степагро Володимир Вікторович Арсірій. Це людина з великої букви, меценат, який ніколи, скажімо так, ніколи не залишає команду поза увагою. Команда приїхала з бронзовими нагородами з чемпіонату України, він придбав для них екіпірування. Команда зайняла перше місце в чемпіонаті з футзалу, він преміював клуб за власним бажанням, преміював хлопців-гравців. І завжди, коли треба підтримка. Сьогодні виїжджав, маємо в неділю два матчі чемпіонату області, треба була підтримка по організації змагань, отримав повний карт-бланш. Я хочу також сказати, що нам дуже багато допомагає фермерське господарство «Землероб», керівником якої депутат міської ради Станіслав Нідіч Косенко. Нам дуже багато допомагає Ігор Олександрович Литвиненко, це керівник СТОВ «Зоря». Нам дуже багато допомагає місцеві підприємці Ігор Свірчевський. Нам допомагають два місцеві підприємці, депутати міської ради Юрій Балан і Анатолій Савченко. Нам допомагає місцеві підприємці Олег Давидов. Ці люди можуть платити невеликі цифри чи невеликі суми там коштів, але вони завжди з командою, вони завжди ходять в роздягальню, вони завжди готові допомогти, і команда це відчуває, і їм, ну, чесно кажучи, прикро виходити на футбольне поле, наприклад, да, опустивши руки навіть проти сильного суперника. Тому перемоги над іменитими командами вдома, наприклад, над Зіркою в минулому сезоні 2-1, або перемога там з іншими там сильними командами, це якраз в тому числі і їхня відповідальність перед меценатами, тому що вони розуміють, що якщо вони не будуть викладатися і людям не цікаво буде дивитися матчі найвищого рівня чемпіонату області аматорського, то і футболу може не бути. Я забув назвати ще й депутата 8-го скликання Верховної Ради Станіслава Семеновича Березкіна, тому що той клубний автобус, який сьогодні є, це, скажімо так, також був його подарунок. Він подарував трошки інший автобус, ми його продали, купили новий, ну не новий, а інший, який зручніший для команди. І сьогодні там і танцювальні колективи, і ветеранські організації всі використовують його, але він брендований під футбольний клуб, як під марку.
Тому без меценатів футбол неможливий. Будь-яка ланка важлива. Важливий дуже ветеранський футбол, тому що треба аматорам на когось рівнятися. Дуже важливий аматорський футбол для дітей, тому що треба розуміти, куди вони рухаються. Для батьків, які туди дітей здають. Дуже важливо мати спортивну школу з тренерами, базу мати. І дуже важливо, коли люди люблять футбол. До речі, в тому, що Олександр Корійний може вразити ще й на футбольному полі, можна було переконатися під час розіграшу ветеранського кубку пам'яті Анатолія Кравченка, який проходив у Новоукраїнці. А ось трофей пам'яті Олексія Кацмана серед ветеранів, яким виповнилося 45 та старших, вперше розіграли в Новгородці. Ну і певний ажіотаж викликав перший футбольний кубок Долинського краю. Чемпіонат області з футболу серед ветеранів 35 років і старших присвячений пам'яті видатного футболіста та тренера кіровоградської зірки Анатолія Кравченка проходив на головній спортивній арені Новоукраїни. За нагороди та кубок Анатолія Кравченка в цьому році змагалися 8 ветеранських команд із Новоукраїнки, Знам'янки, Новгородки, Долинської, Добровеличковки, Кропивницького та Новоархангельська. Суперники грали одночасно на двох полях у форматі 7 польових гравців і воротар. Матчі тривали 2 тайми по 15 хвилин. На попередньому етапі учасники змагань були розподілені на 2 групи. По 2 кращі команди з кожного квартету виходили до півфіналу. У першій групі не було рівних минулорічним володарем Кубка Кравченка ЗФК Долинська. Долинчані в стартовій грі дотиснули ветеранів Новгородки 1-0, потім спокійно розібралися зі знам'янчанами 3-0 та Новоукраїнкою 1-5-0. Два інші матчі перша команда господарів турніру також програла. У боротьбі за друге місце новгородківці лише в серії пенальті, яка пробивалася в разі нічийного рахунку в основний час, були сильнішими за ветеранів Знам'янки 4-3. В іншій групі господарі з Новоукраїнки 2, за яку грали досвідчені футболісти на чолі з міським головою Олександром Корійним, в напруженій боротьбі завдяки влучному удару головою свого капітана-мера переграли Кропивницький Водник 1-0. Далі кропивничани самі створювали собі проблеми, героїчно їх долали. Зокрема, в грі з конкурентами з Новоархангельська гравці Водника були попереду 2-0, потім поступалися 2-4. Лише ціною неймовірних зусиль змогли звести цю гру в нічию 4-4, а в серії пенальті саме Водник схилив шальки терезів на свою сторону 7-5. У грі з Добровеличківцями водники знову поступалися 0-1. На початку другого тайму кропивничанам вдалося зрівняти рахунок, а на останній хвилині основного часу поєдинку водники вирвали перемогу, реалізувавши беззаперечний пенальті 2-1. Першим півфіналістом від цієї групи стала Новоукраїнка 2, в складі якої продовжував феєрити Олександр Корійний, який забивав суперникам із Новоархангельського Арсеналу та Добровеличківки голи на будь-який смак. У півфіналі єдиний переможний гол у ворота ФК Новгородка був знову на рахунку граючого міського голови Новоукраїнки 1-0. А в іншому півфінальному двобої водник в основний час розійшовся миром із ФК Долинська 1-1. А ось пенальті кропивничани знову пробили впевненіше за конкурентів 3-2. У бронзовому протиборстві з новгородківцями колишні чемпіони області з Долинської так і не змогли реалізувати бодай один зі своїх гольових моментів. Ветерани Новгородки також не відзначилися влучністю. Серія ж післяматчевих пенальті знову стала для долинчан невдалою. Бронза дісталася футбольному клубу Новгородка. Боротьби у фіналі, яка була в першому матчі між цими командами, не вийшло. Вже до перерви головний бомбардир футбольного клубу «Новоукраїнка» Олександр Корінний оформив другий на турнірі хет-трик у ворота водника, а у другому таймі господарі змагань розгромили втомлених суперників з рахунком 6-1. Таким чином, чемпіонами Кіровоградської області серед гравців старших 35 років та володарями Кубка Кравченка стали ветерани з команди «Новоукраїнка-2». Срібло дісталося гравцям Кропивницького «Водника»,
А бронзу доволі сенсаційно вибороли футболісти з Новгородки. Приз найкращого бомбардира отримав Олександр Корінний, на рахунку якого 9 влучних ударів. Чемпіонат Кіровоградської області з мініфутболу серед ветеранів 45 років та старших пройшов у Новгородці. Це перші подібні змагання, які проводилися Кіровоградською обласною асоціацією футболу і присвячені пам'яті легендарного нападника та чудового тренера кропивницької зірки Олексія Кацмана. За почесний трофей та нагороди за коловою системою боролися 4 ветеранські дружини. Чудово провели усі свої зустрічі в форматі 2 тайма по 20 хвилин гравці зі Світловодська. Спочатку підопічні Сергія Лисицького розгромили знам'янчан 6-0, потім впевнено розібралися з суперниками з Долинською 5-0, а у вирішальній зустрічі світловодці були сильнішими за господарів турніру з Новгородки 3-0. Отже, першим володарем Кубка Олексія Кацмана стали ветерани зі Світловодська. Очень приятно, конечно, быть победителем. Вот сегодня мы выиграли просто благодаря пасу, всего лишь навсего. Просто сегодня все у нас получалось. Вот мы играли в пас, мы забивали голы, поэтому вот такой результат. Мы заняли первое место. Турнир очень хороший, поле хорошее, гостеприимное. Здесь такая публика, хоть и немного было, к сожалению, но чувствуется... Що здесь люблять футбол в цьому місті. Новгородківці, незважаючи на поразку від чемпіонів, приміряли срібні медалі. Відчуття перевершують, настрій зашкалює. Приємно, що сьогодні зібралися люди, яким вже плюс 45, а вони з бодрим настроєм, спортивними такими запеклими баталіями. Дуже шкода, що сьогодні дуже мало глядачів, тому що я вважаю, що саме наше покоління, яким вже плюс 45, має показувати, що спортом має займатися люди всіх вісових категорій, всіх вагових і вікових категорій. Я хочу побажати всім здоров'я, наснаги настрою. Я хочу, щоб люди всі були зі спортом, тому що буде спорт, буде наше майбутнє. Майбутнє нашої сильної України. Бронза дісталася ветеранам із Знам'янки, які випередили в підсумковій таблиці команду з Долинської. Сьогодні був проведений турнір пам'яті Олега Йосиповича Кацмана, з яким я особисто працював лікарем в команді «Зірка». Дуже шанована людина. Головне, його відрізняли людяність. Він ніколи не кричав на гравців. По життю він був людяним, добрим, всім допомагав. Тому турнір пройшов на високому рівні. Виграла команда Світловодська, але головний рекорд – те, що ми грали, зібрались ветерани і пом'янули своєю грою видатного гравця і людину Олега Йосиповича Кацмана. Світла йому пам'ять, всім здоров'я, віка. Всі учасники по закінченню емоційних баталій виказали бажання, щоб турнір розвивався, кількість учасників збільшувалася, що зробить змагання ще більш цікавими. Найголовніше, мабуть, було те, що, по-перше, наше селище, нашому селищі довірили проведення даного чемпіонату. Це вже позитив, плюс і для самих вболівальників, для гравців. І ми ще раз добудемо те, що в нашому районі також розквітає футбол. Ну і, по-друге, це головне те, що команди, які сьогодні з'їхалися, товаришують між собою, зустрілися, поговорили. Згадували пам'ятні моменти, коли вони були ще молоді, та проводили поєдинки, можливо, на самому високому рівні, яким хотілося б час би показати, але вже, скажімо, роки беруть своє. Кубок Долинського краю з футболу відбувався вперше. Перед початком змагань голова Асоціації футболу Кіровоградської області Віктор Безсмертний та керівники району та районної футбольної асоціації нагородили кращі команди та гравців, які відзначилися в обласних та районних футбольних та футзальних баталіях. А чому вирішили провести цей історичний турнір саме в Братолюбівці, ми дізналися в голови районної асоціації футболу Анатолія Біленка.
Тож саме братолюбівські хлопці вийшли на федерацію з пропозицією провести кубок у селі Братолюбівка. І, як ви бачите, дуже гарно приготували село. Не на всіх обласних іграх ми бачимо таке поле. І прибрано, чисто, тобто є й виїзна торгівля. І все, люди дуже старалися для того, щоб провести кубок саме у них. Саме з цією ціллю для популяризації футбола в даному населеному пункті і в даному ОТГ, саме з цим вийшли до нас представники даного села, і голова ОТГ був за, і підприємці місцеві, сільгоспвиробники. Тобто, тому саме ми погодилися проводити кубок в цьому селі. І по суті справи, останні 40 років, щоб ви розуміли, в даному селі таких свят не відбувалося. Тобто, це, як то кажуть, і родзинка цього, і започаткування того, щоб наші хлопці залишалися дружніми і надалі постійно грали в футбол, не зважаючи на те, хто представляє яке ОТГ. За перемогу боролися 10 команд з Долинського району, а також гості селища Казанка Миколаївської області. Матчі проводилися 2 тайми по 15 хвилин за системою плей-офф. І лише фіналісти зіграли 40-хвилинний поєдинок. Склад учасників був приблизно рівний, тож шлях до почесного трофею вийшов нелегким. Часто долю путівки до наступного раунду вирішувала серія післяматчевих пенальтів. У фіналі зустрілися господарі турніру із Братолюбівської «Зорі» та «Степ» з Першотравневого. На жаль, для чисельних уболівальників «Зорі» долю зустрічі вирішив єдиний гол, який забили першотравенці. Тож, першим володарем Кубку Долинського краю стали футболісти «Степу». Один із головних ініціаторів проведення таких змагань, голова Долинської райдержадміністрації Євгеній Звіздовський, упевнений, що такий турнір матиме гарне майбутнє. Щоб зберегти гарну пам'ять про наш край, вирішили створити такий турнір. Перехідний кубок, перехідний турнір Долинського краю. І будемо кожного року робити змагання з футболу для всіх команд колишнього Долинського району, який вже буде, в різному населеному пункті Долинщини. Але, як то кажуть, де футболом єдиним. Тим більше, що наступний сюжет розповість, як свої спортивні уміння демонстрували ті, хто керує спортивними закладами, ті, хто тренує дітей і висвітлює не лише спортивні події. Спортивно-масовий захід «Щаслива підкова» проводився на Кропивницькому іпподромі КСК «Княжий двір» Кіровоградським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України. Спортивне свято було присвячено Дню державного прапора та Дню незалежності України. Перед початком змагань всі присутні стали свідками показових виступів юних вихованців КСК «Княжий двір». Дай мені майки, дай мені майки, дай мені майки, там тобі дай напідай всі землі та місцями, мокрі майки прилипали, щоб ціла хитала на танцполі. Не шукай мене на сцені, я завжди танцюю в колі. До участі у цікавих випробуваннях були запрошені керівники, тренери та працівники 4 кропивницьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 2 місцевих дитячо-юнацьких клубів і збірна кропивницьких журналістів. У командах у кожному конкурсі виступали по 5 спортсменів. Учасники змагалися в велоестафеті, бігу на ходулях та стовбунах, накиданні мотузкових кілець на дерево, яке знаходилося на відстані 3 метрів, влучанні кубиками та кульками у своєрідні бджоліни соти, манежному катанні на конях і вікторині з питаннями про кінний спорт та День державного прапора України. Дуже гарні змагання, тим, що ми після довго тривалого часу перерви нарешті зустрілися. Багато друзів, знайомих, спілкування. З сьогоднішніх змагань 4 конкурси, які проводилися сьогодні, це ті конкурси, які я проводив в себе в школі з дітьми. Я працюю в загальноосвітній школі номер 19. Це конкурси
від, як то кажуть, від народу, прикладні конкурси на ходулях, стовбуни, накидання кілець. Це дуже для дітей. Ну, приємно, приємно бачити, як вони розвиваються. А чим вас вразили учасники сьогодні? Дорослі учасники? Ну, дорослі учасники своїм стремлінням на русском язикі, як бажанням спілкуватися, змагатися, от, бити рекорди. Дуже гарне було свято. Усі учасники змагань були у захваті від такого дійства. Саме цікаве було те, що ніхто не готувався. Для всіх було новинка, несподіванка. І тому це було цікаво, приємно, драйвово. Що найбільше запам'яталося у цих конкурсах? І що було найважче? Запам'яталось те, що коли були спроби попробувати, все виходило, а коли почали змагатись, нічого не виходило. Оце було саме запам'ятовано. Ідеально. Не сподобалося. Адреналін крутой взагалі. Що найбільше сподобалось? Лошадь. Да. І велики. Головне, красиво, не ударити в лицо. Смотрите, які ми красиві. Так нема слов. Саме лучше і саме красиве. Збірні журналістів, до складу якої входили спортивний глядач CBN Юрій Лючик, технічний редактор сайту «Спортрепортер» Руслан Мусієнко, фотожурналіст Павло Волошин, журналісти «Нової газети» Геннадій Солдецький та Ігор Крушеницький, журналістка України «Центр» Айнура Алієва та призваний на підсилення команди юний Марат Алієв, було нелегко змагатися з більш досвідченими спортивними фахівцями. Тим не менш, у метанні кілець журналісти стали першими. В джолиних сотах, де Ігор Крушеницький був найвлучнішим серед усіх учасників, журналісти посіли друге місце, а у велоестафеті показали третій час. Та для потрапляння до загальної трійки призерів серед семи команд цього виявилося недостатньо. У підсумку всіх конкурсів третє місце посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Срібла здобули представники дитячо-юнацького клубу «Старт». А переможцями спартакіади «Щаслива Підкова» стала дружна команда дитячо-юнацького клубу «Моноліт», яка вирвала перше місце лише в останньому виді програми «Вікторині». Переможці та призери були нагороджені дипломами та медалями, а всі учасники чудових емоційних змагань отримали не лише пам'ятні подарунки від обласного відділення НОК України, але й масу неповторних вражень. У зв'язку з тим, що в цьому році 120 років ювілей участі кінного спорту в Олімпійських іграх. В 1900 році розпочали брати участь всі спортсмени з кінного виду спорту. Все те, що ми планували, все виконали. Всі задоволені, ми також задоволені. Адже це перші змагання такого рівня, ну, як масового, я вам скажу, після карантину, який трошки нас збив з ритму. І я думаю, що в майбутньому ми будемо частіше проводити такі заходи і з журналістами, і з працівниками сфер не тільки спорту, а й освіти, і медицини. Я думаю, що все буде в нас добре. І на завершення про свято, яке відбулося минулої п'ятниці в Первозванівці, і яке вчергове змусило замислитися про те, що добрі справи теж гарний капітал. Радісних та святкових моментів в Україні завжди не вистачає. А особливо, коли ці моменти, ці свята дарять неповторні і незабутні емоції і залишають після себе ось такі чудові майданчики, це приємно вдвічі. Саме на такому святі у Первозванівці ми з вами сьогодні і побуваємо. Незважаючи на невеличкий дощ, тут панувала святкова атмосфера. Адже не кожен населений пункт Кіровоградщини може похвалитися спортивним майданчиком такого рівня, який відкривали цього дня в Первозванівці. Перед початком урочистої частини ми поспілкувалися з людиною, завдяки якій стало можливим свято, яка розуміє, що сьогодні особливо потрібна землякам.
Це передусім бажання, щоб наші діти первозванівські грали в футбол, який я дуже люблю з дитинства. Скажіть, наскільки довго був шлях до того, щоб побудувати таке диво? Перший стадіон в 80-му році, який грає на Сонячному, де ви грали, напевно, ото перший. Другий, 14-й рік, Анатолійович відкривали нас тут, якщо проїдете, побачите. І 20-й міні-футбольне поле, яке теж була моя мрія, бо я тут провів своє дитинство, тут на місці бувшої старої школи. Скажіть, для кого цей майданчик? Хто тут буде займатися? На кого він розрахований? І як ви будете його використовувати? Цей майданчик розрахований на підростаюче покоління. Передаю його громаді і школі, тут поруч школа, щоб вони займалися футболом і брали участь в обласних, районних і аматорському футболі України. Це не перший спортивний об'єкт, який меценат Євгеній Фоменко створює в рідному населеному пункті. У Первозванівці є ще класна футбольна арена, якою не можуть похвалитися навіть деякі професіональні футбольні клуби. Тут є все для проведення поєдинків обласного рівня, тренувань та теоретичної підготовки. І це надихає футболістів і тренерів Первозванівського «Інгулу» на подальші успіхи. В 2015 году мы с Евгением Владимировичем Фоменко создали эту команду. Ребят взяли тех, кто у меня был в детско-юношеской спортивной школе номер 2, Гурский Вячеслав Владимирович. Ребята 90-го года, 92-го, 2000-го спецкласс у меня был. Ребята есть Сергей Дмитриевич Лавриненко, Бобров Виктор и был Олейников Саша, сейчас Желдак Саша. Ну и мы потихонечку начали играть на первенство области. Первый круг прошли на первом месте. Потом это ребята тренируются, играют. Ну тяжело, и работают, и играют. Благодаря Евгению Владимировичу у нас есть все. Начиная с экипировки и заканчивая полем. Сейчас вот у нас майданчик. Будем готовиться и на футзал. Цей майданчик, які його розміри, і він пришел? 40 на 20. Ну, стандартний майданчик. Только здесь Евгений Владимирович придумал трибуну, табло. И покрытие, конечно, с Киева. Мы были на турнире, познакомились. Человек занимается покрытием. Приехал, сделали за 3 дня покрытие. Тобто, незважаючи на то, що у вас є головна арена для тренувального процесу, це не замінює? Ні, ну ми здесь будемо тренуватися після сезону, готуватися на футзал, на міні-футбол. Здесь будемо готуватися. Здесь хороше освещення. Ну, в принципі, все держиться на Евгенія Владимировича Фоменка. Честь йому і хвала. Чоловік, вся сім'я його любить футбол, ні одної гри, якої б не було. І ребята розуміють. Ну, зараз є маленькі збої, звісно. Ну, будемо старатися. Церемонія ж відкриття нового майданчику, який, до речі, буде належати сільській громаді, вийшла хвилюючою та зворушливою. Тут були слова подяки від почесних гостей та односельців, багато різних подарунків, традиційне перерізання червоної стрічки, пенальті від Євгена Фоменка у ворота, який захищав голкіпер рідного «Інгулу», виступи місцевих талантів. Ну і завершилося свято, звісно ж, футбольним матчем, в якому досвідчені первозванівські футболісти протистояли своїй майбутній зміні. Ну і наостанок ми запитали в головного творця свята Євгенія Фоменка, що потрібно робити, аби таких майданчиків в Україні з'являлося якомога більше. Бажання. Бажання керівників, бажання тих, хто має гроші, вкладувати у розвиток спорту. Дякую, що провели цей час разом із нами. Як бачите, ніякий коронавірус не завадить спорту піднімати людям настрій і заряджати їх бадьорістю. А нам ще й з великим задоволенням розповідати про це. Так що любіть спорт в усіх його проявах, дивіться нашу програму і будьте здорові! Усього вам найкращого!